3 випуски за рік – неабияке досягнення. Майже 400 сторінок пронизані творчістю. Поети з Росії, Білорусі, Ізраїлю та Німеччини, що теж друкуються в альманасі, не конкуренти Дніпропетровським. І це не означає, що наші вірші найкращі. Просто колегія авторів – ніби молода родина. Цель іздання, звісно, показати і наших авторів, ну, к нашій радості, альманах уже приобретает популярность, в ньому є автори і ближнього, і навіть дальнього зарубіжжя. Сьогодні форум ожив, вірші зі сторінок перекочували на сцену. В цей незвичний вечір кожен надрукований рядок знайшов голос. Найкращі поезії можна було не тільки прочитати, а й почути. Критерій один – це, щоб читатель відчував катарсис, тобто очищення, як би, по... Ну, як результат прочтення цих стихів. Попри жорсткий відбір, охочих друкуватись в альманасі не зменшилось. Навпаки, кожен автор-початківець вважає за честь розмістити твори поряд з іменитими поетами. Альманах, він достатньо серйозний в плані тих авторів, які там печатаються, в плані того рівня, який там представлений. Я вважаю, що це якби доволі такі, з однієї сторони, іспитання для мене, в плані рівня моїх стихів. Ну і можна іспитати якусь... Гордість, що ли? Редактори альманаху шукають таланти по всій Дніпропетровщині. Тож, якщо ви ще нікому не відомий літературний самородок, гайда до редакції. Можливо, саме ваші твори прикрашатимуть сторінки наступного випуску. Олена Гречко, Ілля Кондратенко, деталі.